Добрий день. Завертайлова Вероніка, місто Полтава. Буде квітнути вишня, слова ті вернуться предками. Д'явол носить лице жінки, а чи серце ще є в тобі? Синє небо, оболоки темні і вічні, ми пам'ятаємо вічі, вона укриється цвітом вишня. Червоне намисто розсиплеться зорями, перебиратиме порох святими долонями, гладить, пестить, шепоче й усміхається. Звісно, до іншого. Звісно, вони закохаються. Чорною хусткою крита біла фатиночка. Чого ж тобі хотілося, люба кохана дівчиночка? Намисто не зірване. Червоне намисто на вишні давно дозріває, очі сині дьяволиці вишневий сік пилинає. Віддав би я серце, тільки забрав уже. Не бачити б вишню, гнила та розчавлена. Намисто не зірване травою голубиться. Нехай лице й усна губиться, губиться, губиться. «Вибирай», – сказав він. Була ніч. Кажу ніч, бо пам'ятаю тільки темінь. «Вибирай». В руках його серце – інший камінь. Його голос відбився від сосен і впав прямо мені на плечі. Він порадив, а я й заклякла. Пам'ятаю, ще зорі лоскотали вуха, і я не чула, що далі провадив. Каже, «Думай добре». А я стою. Чую ріки, вони вже несуть мене, і так хочеться пити. Вибирай, любов чи байдужість. Я кажу, щасливою хочу бути. Він дає мені камінь, каже, йди. А я тягну руки до серця, кажу, дай, любити буду. Кого? Усіх. Він дає і каже, що важко буде, а я не чую. Спина моя не тоне, тримається на воді. Питаю, чого? Він щось крикнув і зник, а я так і поплила. Тільки серце важче за камінь, все на дно тягне. Якби не рибалка, що пропливав поруч, не виплила би ні за що. Питаю, як дядько почує? А він каже, серце чуло, а я плив. Дякую.